До Сєвєродонецька завітали роги. Таку незвучну назву має кавергурт акторів Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Зяньковецької. Вони представили сєвєродончанам зі сцени музичної школи номер 1 свою програму «Сонця Схід». Вона представляє собою кавер-версії відомих українських і західних пісень, а також сольні виступи соліста Національної опери Львівської Олега Лихача з класичними оперними номерами. Це популярні українські західні пісні в нашій обробці, котрі усіх на слуху, котрі усі знають. Це демонстрація, скоріше, вміння передати музикою свої емоції. Цікавою є історія створення гурту. Складається він виключно з професійних акторів Львівського театру імені Марії Зяньковецької, які до музики мають опосередковане відношення. Весь склад гурту «Роги» складається з професійних акторів театру імені Марії Зяньковецької. В свій час у нас була вистава «Небелиці про Івана», де актори самі взяли в руки інструменти і створили музичний супровід цієї вистави. Їм настільки сподобалася ця зміна свого амплуа, що вони створили кавер-гурт, котрий попервах був таким внутрішнім гуртом для самого театру національного. Але потім ми почали виступати на публіці, а з тими подіями, котрі 2 роки розпочалися тут на Сході, гурт зайняв позицію благодійності і виступав для наших військових як у Львові, як на Західній Україні, так і ми вже вдруге приїхали для військових виступати тут для підтримки їх морально-патріотичного духу. А от виступати для жителів Луганщини рогам доводиться вперше. Та й не з концертом вони планували їхати. Готували виставу «Блазні мимоволі» сучасного автора, актора та режисера Ореста Огородника. Цього разу ми планували приїхати великою виставою театру імені Марії Зіньковецької, тому що є програма, започаткована Міністерством культури України, яка називається «Український Донбас» для культурної інтеграції Сходу на Захід та Заходу на Схід. Проте не все вийшло у нас з поїздкою великої вистави через брак коштів, скажімо відверто. І тому ми вирішили формат цього гурту «Роги», котрий приїжджає сюди до військових, запрезентувати його публіці цивільні, місцеві, в Сєвєродонецьку, Краматорську, в Сватове і в Креміні. Зі сцени лунали кавери на відомі народні українські і польські пісні та на твори гурту «Океан Ельзи» та інших виконавців. Так ніби небо бачить мій самоман, і не бере вино, і кава моя не така, як треба. Трохи розбавив атмосферу каверів народний артист України, соліст Львівської опери Олег Лихач. У його виконанні лунали відомі оперні твори світової класики. З музикантами кавер-гурту він теж співав, правда, вже не класику. Подивитися концерт львів'ян прийшло багато людей. Глядачі на виступи артистів реагували дуже позитивно. Аплодували, підспівували та пританцьовували. Звучали як і Анельзи, і Арсен. Тобто, ребята копірують, і дуже удачні кавери у них виходить. Дуже цікаво послухати їх версії, їх видіння на ці пісні. Если такие концерты в дальнейшем будут проходить, вы на них будете приходить или как-то рассказывать друзьям, чтобы поактивнее приходили? Конечно, да, и чтобы и мы развивались, и ребятам приятно то, что на них смотрят, им аплодируют. Каждому хорошо, и почему бы нет. Вообще мне понравилось. Начались-то в народном стиле выступления, это интересно всегда. А вообще мне понравилось. Оно своеобразное, конечно. Вот сейчас идет своеобразное выступление. Ну, хорошо. Концерт – это всегда хорошо, это культурная программа, это то, чего не хватает, скажем так. Поэтому я и пришла.